починається вже процес декларування, електронного декларування чиновників. І ми маємо достатньо негативний досвід тоді, коли розпочинається інтенсивне заповнення декларацій. Інформаційні можливості НАЗК виявляються обмеженими, сайти блокуються, і це викликає багато, з одного боку, і нарікань, і це, в принципі, тягне за собою кримінальну відповідальність тими декларантами, хто не може свою декларацію заповнити. До 1 травня в країні має бути повністю відновлена система чи самодостатня система декларування і автоматичної перевірки декларацій. Паралельно робіть продукт, який може бути як сертифікований і допущений, і щоб ми з 1 травня розпочали цей процес. От я вважаю тільки так. От я би хотів, щоб всі мені зараз ще раз почули. Мені потрібно, щоб процес декларування був без будь-яких збоїв самої системи. Раз. І друга позиція. Мені потрібно якомога скорше запустити автоматичну перевірку декларацій. Два завдання дуже логічних, чітких і зрозумілих.